Дай Боже доброго здоров'я! В ефірі програма «Русинська родина», я її ведуча Віра Кубулей. Низьки ми із оператором Михайлом Пожегом прийшли в Закарпатський музей народної архітектури і побуту. Та маємо тільки зустрічу з файним челядником Василем Попиком. Ну, анде виджу, що стоїть, та такої з ним по приказу. Ну, дай Боже доброго здоров'ячка! Доброго Орина. Яка у вас файна ширинка. О, то, а у вас кажуть ширинка, а у нас кажуть то кистемен. Ну, Мішко Попзора, який файний мав, слухай, кистемен. У вас такі, навірно, не є, у мене є, видиш? Ой, а коцурчик який файний. То коцурчик, у нас кажуть Мачка у нас. Мачка, да? Макушечка, А, яка парада. да. Слухай, То Мішко, теж ви з се нами полюбила теж, навірно, да? Ну, та що, поприказуємо маленько? Давайте поговоримо. Айно, Мені таке відчуття, що повернувся у дитячі роки. айно. Хишки, без всяких наворотів, без всякого того. Споминається, як рус, коли був малим. Ну, йдемо пройдемося, поникаємо. Айно, поникаємо. А тут у вас така це було строєння, бо кіндерицю сушити? Ні, у нас на Турнацові сушили. На Турнацові є геренда, там Ага, підвішували. та як туйки, Так, як коли, туйка, да? Ага. Та там Я- підвішували, вона собі сохла, і коли треба було вже струча лучити, то тоді утта знімали, та уся сім'я сідала і струка сукали. Айно. А були у вас і співанки там при тому? Хлопці, що маленько се загабували до дівок? А було таке, як піроскуби, ото в Лепчі, утким родом. Там давно були піроскуби, дівки скубли гуси, коли се різали, сушили пір'я, складували у міхи. А далі се збирала молодь, дівки, я не знаю, як там йшло по очереді, але збиралися, хлопці приходили свою випівку, дівки ладили закуску. Ага. А що туди ладили? Ну, в основному там солонина, буженина, пікниця, накладували, ліпили вареники, пельмені, робили на кулькотянню. У вас сказали вареники, у нас сказали пироги. Ну, коли як. Має так тетямно, що вареники щось мені має на спомені. А чи які страви сте там кіану куштували? Мамка, які любила варити і щоб ви любили теж їсти? Ну, дуже любив підбивані пасулі, сметану, що підбивані. Пасулька, святоє діло, а сквасну капусту. ні? Сквасну капусту, пасулі я взагалі люблю, як мачати, так і підбивані. А пак маленько пікнички. Хто само собою без пікниці нікуди. Пікниці, солонину, буженинка мало. Ага, то була смакота, слухайте. Ні? А чи які страви мамка готувала? Ну, тяжко так спомнити. Так що, галамбиць робила із кіндеричиною муки, це вас що казали? У нас токан це називає. Токан, То а в нас токан замішка. Заправляється тут жарку із солониною. Смакота. Ріжеться на Цибульки, тонко. навірно, маленько, ні? Цибулі ми додавали, брали ми бринза, далі шкварками се посипає і згорі сметана. На пару пласту перекладує токан. Ага. І То такої гибануш, гуцули Ну кажуть. окей, гуцул ще не банош, а в нас токан це називають. Ага, ну, а голубці з чим робила? Голубці робила із фаршем, робила із грибами, Так. коли напусно, коли гувіння Та було всякої, ні? було. Любили сте збирати гриби? Любив. І до тепер люблю, і тільки ходжу, хоча в городі живу, за Вараш виїжджаю, в Цигановці ходжу, в Оноковці. Ну, та дійшли ми до вашої хишки Хуського району, ну, слухайте. ну, Та заходимо зайдемо, по ні? Зайдемо по приказу мадам. Ну, Васильку, файна сіся хишка із Хуського району. Я тільки не одну телепередачу записала. Слухай, файна дуже. І геренди такі файні. Як то це, слухайте, у вас називають оці геренди? Чим покрита згорі? Айно, Ні, драниці. драниці. Дранку. А, ну, в принципі, да, геренди тут то основа. Так. І ці Ага, балки, що ага. йдуть ту й долу, Ну, називаються так. геренди. Ну, та що, ідемо, слухай, тільки на ганок. Ганок у вас сказали, це як?
Ну, у нас це називало турнаси. Це. Ага, добренько. А це були у вас пчоли? Ні, пчол не було. Ага. Не було, бо робили в колхозі, бабка з дідиком. Батьки колись забрали та пішли були на стройку БАМа. Мене лишили були з бабкою з дідиком у Липчі. Ну, я там фактично до школи із ними рус. Бо батьки б заробити на свою хижу, мусили йти, там файні заробітки були. Туди се строїла Байкало-Амурська магістраль, няня з мамою пішли були туди заробити гроші. Ага. Бо хижу построїти? Так, да, або построїти хижу. На Липецьких воротах зайду, по дамбі пройдуся пішком. Колись тут штрека проходила, та був того ще дітваком. Через ріку колхозне поле, клубніка й огурки росли. Там разом ми з цимбарами ніяк наїстись не могли. Через Копань село все видко, і центру, і церковний храм, і млин, і клуб, і соковинний. То пам'ять все малює нам. Сусіду своїх добре тямню, Рашивського і Дубляку, навпроти жиють Кополович, ще добре тямлю Лемаку. У Бовт я бігав дошки тихо, в то перший хижий магазин. Сюди усе село ходило, а не лишеньки я один. До дідовця руков подати, по подволувку то тепер. У Каллу йшов колядувати, заходив йому кожну двір. То все мені пам'ять вже малює, бо рідко я буваю там, та хочу низькося вклонити знакомим з дитинства містам. Та кажеш так, що лишили тя отиці мати на бабку, та бабка була строга? Ні, бабка, як усі бабки, дуже добра, мені це затямила, але ж про неї можу споминати з теплими воспоминаннями. Була дуже добра, любила мене, то мені має затямило, що постійно не балувала. То не було таких достатку, як тепер, що був набиті всякими продуктами, тоді було мало май скупо. Сокотилася кожна копійка, хоч було дешево, бо тяжко се заробляло. Ну, бабка, никаючи на авто, се никала цукрику спрятати, кожен день мені утягне та дасть по цукрові. Тоді ця дитина радувала. Тепер наших дітей вже не може чимось обично. Вони удивили. Не Мацур прийшов до нас. Мацур, ти даєш нам інтерв'ю Мацурику. Пой сюди, пой. Файний Мацур, слухай, пні. Добренько. А якісь мав обов'язки вдома? Ну, вдома я допомагав бабці, вона мене навчила так, що моя робота була зрана перемити танжири всі, після того, як ми поїли, пофрештикували. Перемити, поскладувати, горшки на місто покласти, на шпорові навести порядок. Там стояла у нас чат такий розведений з водою, чи чимось табло натирали, браємо рянду, натираємо табло, бо файні чорні були, без метала ржавчина. Ой, я то припоминав. А чи якісь мав обов'язки? Посамітати, що по хижі, давала мені бабка там струча насукати, дасть мені таке, якщо посучеш, далі можеш іти бавити з хлопцями. Вони чим має скоро посукати, подеколи цимбори приходили мені допомагати, сукались ми разом, але я йшов їм допомагати, звісно, ну, таке життя от у нас. Ага. Ну ти мені повіч, як то у тебе така ідея ся родила писати стихи? Ну, чесно кажучи, ніколи про то не думав. Прожив роки. Перший раз, перший мій стих, коли написав, то був у роботі в Чехах у Празі. Робив ночну зміну, приходили ми дому в 8 рано. Лягаємо спати там до обіду поспиш, а далі спання не є. Ну, як і всіх заробітчан, дуже дому тягне, жура за хижу. Ну, йшли рифмовані шорики. Раз їм ще не творив, ну, йшло та й забув. Далі взяв та записав. Взяв, напечатаємо у Фейсбуку, деякі люди читають, люди живуть там, чим і я. Записаємо другий стих. Ну і так пішло. Ага. То бановання за Оцюзнену? Так, за Оцюзнену, за Файтов, бо сім'я ся тут лишає, жона вдома, діти вдома, ти у світі. Ну, робота є робота, коли робота, та не думаєш про то, бо зайнятий з роботу, а так, як ми робили ночну зміну, та днем сидиш та думаєш про них. Позвониш, думаю, добре, що тепер є телефони, є Viber, що можеш поговорити по телефону. Хоч увидіти. Хоч увидіти, то хоч слава Богу. Але все одно тягне.
Прага старий чеський варош. Добре в ній гуляти. Бо наша челядь де сюди заробляти. Дома ташку ти збирають, банки, солонина. Ще ти й бабку там поклала, маленька дитина. Вона не знає, звісно, куди няньку пілить. Та й бо видить, що кладуть всі, та й від себе ділить. Очі в тя, як у тумані, річ ти немає. Бо дому не скоро прийдеш, то кожний знає. Сів із бус, закрили двері, руков ти махають. А на серці дуже тяжко, спазми тя зжимають. На таможне шмон наводять, у ташках гарують, мечуть м'ясо, солонину, тебе вони не чують. Прийшов на місто, спустов ташку, копійки рахуєш. До аванса дотягнути, якось то збіруєш. Нуч погнала, нуч пригнала, тебе на роботу. Ніколи ти розникати на праську красоту. Случайно се сфотографуєш на Карловому мості, будеш фотки указувати, коли прийдуть гості. Дому се вернеш нароблений, ще й дома робити. Ніколи нам на цьому світі для себе пожити. Пролетіли дно в роботі, ташку досягаєш, лиш на сей раз з легким серцем ти її збираєш. Для жони браслет купивись, або все носила, а дитині нову бавку, хоч і не просила. Опять сідаш до буса, двері закриваєш, і зароблені ти гроші в жебі провіряєш. На таможні все спокійно, ніхто не гарує. Твоє дякую фаттьово, ніхто і не чує. Вже то дома коло двірю, серце бухкать в груді. В цей момент це представляють усі наші люди. Дитина верлася на шию, тебе обнімає, а й ззаду жона трощить, кулько моци має. Лози очі заслонили, зараз все в безсилю, а в голову йде гадка, коли йдеш в п'яту силю. Як наш челядник там на заробітках ся має? Ну, повісти вам чесно, себе не шкодує. Робимо по 12-14 часу, не так як чехи. Чехи роблять 8 часу та й свободні. А наша челядь або заробити, та робить по 12, по 14, по 16 часу подеко роблять. Що. Тяжка то копійка, далі це несе дому. Як би не було, приходиш дому, треба ти дорогу заплатити, там обітовню заплатити, то, що живеш, ну і проїдається. А не я так, що якісь рекери вас не перестрівчають і не забирають гроші? Ну тепер ні. У 90-х годах я чув, але я того тамки не робив. Чуємо, що таке було, але тепер порядок там у Європі, що поліція робить. Не такого, не. Много є, що буває, на превеликий жаль, що наші же клієнти, які клієнтують, які учать від нас, з нашого краю, обманюють нашу челядь, не повністю виплачують гроші. У мене я з таким не стикав. Челядь мені розказувала, то дуже зло бере за таке, бо копійка тяжко зароблена, та жунська та й дитинська сльоза дуже много коштують. Сама ліпша на землі в то є рудна мамка. В серці у кожного із нас є одільна рамка. Все моє світло, що є, рамка вта вміщає. І материнську теплоту нас зугріває. Кульку году бись не мав, рамку меш хранити, до спочинного живота мамку меш любити. Вона нас родила у муках, жизнь нам присвятила, і які бись ми не були, вона нас фурт любила. Нині хочемося дуже, усю світлу днину, пригорніть мені мамку к собі і малу дитину. Наші жони чекають із заробітків. Но які маєте чувства, коли се вертаєте домів? Ну, коли ся дому вертаєш, такою, як на крилах, летиш, не вертаєшся. Никаш в оболок, ледве чекаєш, коли буде гатар, коли вже пересічаєш таможню. І тут нараз вже дихати має легко, видиш нараз, що ти вдома. Автобус ся гомбать? Автобус ся гомбать, але не буває, бо зато на душі має легко, і кунця не гомбать. Там, коли йдеш, вроді порядок, вроді то, або все одно не то, що вдома. Якою б не було, наше домуство є наше домуство. Ага. А це сниться оцю знена колись там далеко на заробітках? Сниться, та й стихи про то не одні написані. Вроді природа там похожа, бо то все раніше було
Ми входили як автоном. Єдина держава. Да, одна держава, але все одно у нас, мені здається, що у нас намного ліпше, як на Чехах або Словаках. Ну, то моя така думка. Перевал за перевалом, а потім долина. Вся земля навтема була, думуством русина. Богом дана і се край, чилять гі родина. Туй з молитвося зачинат, кожда Божа днина. Румуни, мадяри, словаки, руські, українці. Жиють у нас єдну файту, і в Європі німці. Баламуту нам не треба, суєту чинити. Бесіду мусить гядкувати, своє сокотити. Не хочемо нич чужого, за дарнього теж. Сохрани сріберну землю, прошу тя, я Боже. А із дітства що ти снить? Ну, з дійсно, я так думаю, як і кожному дітвакові снить у ті щасливі моменти, щось ми пережили, щось ми се бавили, не мали ми ніяких забот. От понеките діти намного майщиро сміють, коли взросла чилять. Коли виростаємо, у нас з'являються різні проблеми. Як сім'ю забезпечити? Думаєш, де ту копійку взяти? Треба за то заплатити. За то діти підросли, треба їх вчити. Челядник починається журити, ми мало все вже сміє. У дитинстві я пам'ятаю, що був мушкірний фурт. Не можна було роти сперти. Ну, сохтася міняє по мірі того, як ростемо. Пойду я високо в гори, на саму вершину. Буду позирати в провалу долину. Там долуся розметала земля подкарпатська, що тепер на неї кажуть область Закарпатська. А кой чую я трембіту, душа ся розривать, бойся голос діду наших, в гори нас зазивать. А у горах листя дуба лиш мені шепоче, так ня вже заколосало, приспати ня хоче. Течуть з вори долу з гори, в ріку упадають, туди струга йдуть на нерест, ікру откладають. Много пішнику у горах, треба за них знати, або мож по тому долину назад се вертати. Рудні гори не забуду, шуга їх не лишу, бо лиш туй ми добре серцю, туйка легко дишу. Ну, сім'я тебе підтримує в тому, що ти пишеш стихи. Жона спершу звідала, чудувалася, яке, на що ти то ніде не писав, не бачила, мабуть, писав. А тепер останні 2 роки, ну, майже такого дня не я аби щось не написав. І тепер вже підтримує, сама читає, десь управляє, що Юся вірить маїнок. Бо забували ці русинські слова, та деколи, правда? Забувають. І я це нагадую, що пораз, ото, що все вже не існує у нас тепер. Є таке, що вискакують такі слова, що я забув за них. Але коли мені говорять, я це, звісно, нагадую, а так дуже шкода, щоб вони пропадали. Давно тямню на межі, билися колами, а тепер стоять хижі з пустими дворами. Коли поникашся на ниву, душа умліває. Чом їй челядь не чистує, чом не обробляє. Де росла колись пшениця, там тепер тернина. Де гноїлися сотина, потріскана глина. У хлівах тепер пусто, порох павутина. Повмирала стара челядь, а з ниві маржина. З-за атара до нас возять м'ясиво та булі, а з Китаю заганяють гречку та й цибулі. Ось так далі газдувати, ліпше й не жити. Нащо ходимо до церкви, Господа молити? Як думаєш, що ти помогло, коли у ті тяжкі часи ужити? Ну, віра в Бога, постійно се молю, то, що привчила бабка, і зранку став перехреститися хоча б. Вічо впливає, що чи наш перехреститися, щоб спокійна ніч була. Ну і дитячу молитву ще тямлю, що мамка навчила: ангелику милий мій, усе ти коло мене стуй. Як вдень, так уночі, будь мені на помочі. Ось я коли ще був маленький, що не мог затямити повністю молитву, то це моя перша молитва була перед тим, як я лягав спати. Ну далі вже Отче наш, Богородиця, таки вірую. А це дітей ти навчили молитву? Так само, як мої батьки, стараюся прививати їм, що
ходимо разом до церкви, на всі служби, на святки. Дома ся молимо теж, коли лягають, коли встають. Я буду Богуся молити за те, що Він мені дає, бо з вірою в серцю легко жити. Май тяжко там, де і не є. Нам видиться, що нам май тяжко, на свою життя ми ревемо. А за гріхи, що допустили, ми кожен хрест свій несемо. Не все є часу для молитви, та кожен день ми грішимо. То все в душі у нас збирать, з гріхами тими й умремо. А треба би йти на сповідь і зняти із душі цей груз, та причаститися дарами, що лишив ще для нас Ісус. Бог любить нас і свого Сина, як Спаса нашого послав. А наш народ його не прийняв і на Голгофу отослав. Христа розпняли на Голгофі за наші з вами же гріхи. Та Він воскрес і нас простив всіх. Простімо ближнім всім і ми. Як думаєш, що треба про того, бо русинське слово не пропало? Ну, треба більше усвідчувати. Усвідчувати нам мусить говорити, більше програм создавати на русинському. У нас це виходить, що ми вдома між собою бесідуємо, а виходимо десь в город чи на роботу, треба говорити по-українськи. І не те, що люди не розуміють, а вимагає так у нас. Асиміляція? Да, так це помалу і будемо асимілювати. Вже все асимілюємо, бо вже пройшло у нас кілька, 80 років, колись ми вийшли із Подкарпаття, як нас присоєдинили. І нав'язали нам вже русський язик, дали українську мову. Забувається. Тепер більше це держить у селах. Хоча і в селах, бо молодь дуже рідко, що говорить, так бесідує по-нашому. Найбільше ще старачі тямять співанки, треба їх записувати, бо пропаде теж. Я до церкви тихо зайду, Богуся молити. Усі тайни душі свої хочемо відкрити. Ніхто з нас не ідеальний, кожен гріхи має, а й лиш тот, хто є смиренний, у них ся розкає. Дай ми, Боже, моці в тіло, укріпи ми віру, обом мух усе у всьому знати свою міру. Спаси, Боже, люди Твої, дай жити нам в мирі, не дай нігде, обось відкрили війну в краю двері. Свічки в здрав'я запалю, я за файту свою, бо живот легкий малий, за них ся помолю. За упокоїще покладу, за тих, що спочили, котрі нам тут помагали, докуті ще жили. З душою легко я виходжу із Божого храма, затягла мися на серцю, в та гріховна рана.